І знову чергова ротація у 704-му полку радіаційного хімічного біологічного захисту. В зону АТО вирушила група хіміків для виконання військового обов'язку. Ми бажаємо хлопцям мужності, відваги, мирного щасливого неба над головою, а нам залишається молитися за них і будемо чекати їх у повному складі. Грунко, я до середини. Геч полковник, особовий склад 704-го полку радіаційно-хімічно-біологічного захисту. Для проведення особового складу, який випливає на ротацію, вишукано особо виконуючого обов'язки начальника штабу майор Б. Вільного. Вільного. Привіт, звільняю особового складу. Особовий склад побуває східня пластя нашої держави для виконання бойового завдання по захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Що хочу сказати в цю мить? Ну, по-перше, щоб вони виконали любе поставлене бойове завдання перед ними з достоїнством, честю, так, і відповідно, щоб якнайшвидше повернулися в свої рідні домівки, наш колектив, нашого полку, живими, неушкодженими, з виконання бойового завдання. Це вже по рахунку, я вже збився дійсно з рахунку, яка, то вже, напевно, вже більше, ніж два десятка ротацій проведено в нашій частині. Так? Наступні ротації також у нас передбачаються на коротші терміни. Тому хай вони виконують завдання і їх оберігає Бог. Зараз слово надається заступнику командира батальйону РКБ захисту по роботі з особовим складом подполковнику Шпаку. Проважаю наших співслужбовців. Хочу сказати, що 1 вересня ряд наших військовослужбовців були в День знань. Були присутні на рогах мужності в школах Самбора. І школи самбірські дітлахи передали листи в зону АТО військовослужбовцям. Руслан Олександрович, вам довезіть, дякую. Передайте, пусть читають там всі. Кучі шкіл завжди підтримують воїнів АТО, да, не тільки нашої частини, а й всіх Збройних сил. Тому за це їм велика подяка. Ці листи деколи
більшості розряджають ту обстановку, да? Відволікають трошки, коли на відпочинку наші військовослужбовці. Велике їм дякую за це. Полк рівняюсь. Струнко, вільно. Для Британії розійди. Все. Ярослава, а ну вставай. Пустяти я нас покурить. Я вже здивнів. Йой-йой! Вон бежит, вон бежит, вон бежит.